В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» зібрали брифінг, щоб висловити свою позицію щодо об'єднання з обласною дитячою лікарнею. На думку працівників і керівництва центру, це робити недоцільно. На брифінг прийшла також голова обласного осередку Асоціації неонатологів України Галина Петришин, яка є й головною експерткою неонатологиною обласної військової адміністрації. Вона каже, обидва медзаклади є надкластерними, тобто багатопрофільними, а отже можуть існувати самостійно. Відповідно до постанови Кабінету міністрів створення госпітальних округів і для, знову ж таки, забезпечення якісного надання медичної допомоги населенню передбачає включення одного, не більше, одного надкластерного закладу і, відповідно, в об'єднанні із іншими лікувальними закладами. Питання доцільності об'єднання двох надкластерних закладів. Велике питання, і воно не відповідає чинному законодавству і чинним документам, які ми сьогодні маємо. Відповідно до цієї ж постанови, для забезпечення якісного надання медичної допомоги повинна бути забезпечена територіальна доступність. Територіальна доступність між двома лікувальними закладами на сьогоднішній день складає більше 5 кілометрів. Тому вважаю, що потрібно це питання детально вивчити. На вчорашньому брифінгу директорка обласного департаменту охорони здоров'я сказала, що пропозицію об'єднати перинатальний центр і обласну дитячу лікарню дала робоча група обласної ради. І, за її словами, незважаючи на те, що ці заклади надкластерні, їх можна об'єднати. Також Ольга Ярмоленко сказала, що в Україні вже є досвід об'єднання перинатального центру та дитячої лікарні. Є вже досвід позитивний існування, спільного існування таких закладів. Це є в Луцьку, 3 роки вже існує спільно перинатальний центр і обласна дитяча лікарня. Це великий комплекс охорони материнства та дитинства. Сьогодні менеджер медичних проєктів Міністерства охорони здоров'я прокоментував слова Ольги Ярмоленко так. Не можна об'єднати те, що не об'єднується, і роз'єднати те, що об'єднано. Це дуже складно і важко. І через це саме на Волині після роз'єднання перинатального центру, від'єднання від обласної дитячої лікарні, згодом її приєднали назад, і вони знову об'єднались. Тому якраз Волинський перинатальний центр не є успішним прикладом функціонування перинатального центру в складі обласної дитячої лікарні, тому що воно там і було так запроєктовано зразу. Якби воно запроєктовано було окремо, то зовсім не було б таких результатів. Я вважаю, що, ну, по-перше, не на часі, а по-друге, оця небезпека, от головний мій меседж, не можна з'єднати те, що не з'єднується. Якби вони розташовані були отут як два корпуси, не було проблем. Навіть перехід побудувати – нема проблем. Ольга Ярмоленко розповіла, як відбуватиметься надання послуг в разі об'єднання закладів. В перинатальному центрі будуть народжувати, а етапи виходжування новонароджених і, зокрема, недоношених дітей, це буде здійснюватись на базі вже обласної лікарні. Завідувачка відділу інтенсивної терапії новонароджених перинатального центру Неоніла Скубенко прокоментувала це так. Допомога має надаватися на місці. Перших 5 золотих хвилин ніхто не відміняв. І ризик транспортування дітей в обласну дитячу лікарню потрібно врахувати як основний з основних моментів погіршення стану дитини. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Микола Муляр каже, ніхто не пояснював працівникам, що чекає їх після об'єднання. Дуже дивно, що рішення, доленосне рішення для нашої медицини приймаються люди, які не мають ніякого відношення до медицини. Є їхня декларативна заява, що в результаті даного рішення покращиться якість медичної допомоги. Ця заява, ну, не підтверджена, як на мене. Будь-яка заява була повинна підтверджена, повинна представити якийсь план розвитку, що це в результаті цього, що ми отримаємо. Тобто, яке відділення
скоротяться, які відділення навпаки розширяться. Щоб дізнатися, хто окрім Ольги Ярмоленко входив до робочої групи та чому надали таку пропозицію, ми звернулися до обласної ради. Коментаря чекаємо. Також ми намагалися отримати позицію обласної дитячої лікарні щодо цієї ситуації. Медична директорка Алла Філюк ситуацію коментувати відмовилася. У приймальні гендиректора сказали, що він на нараді, тому поспілкуватися з журналістами не може. Гендиректор перинатального центру Віктор Овчарук каже, якщо до їхньої думки не дослухаються, вийдуть на протест. Якщо це буде продовжуватися, я вважаю, що і з колективом я мав розмову, ми будемо вдаватися до дальших засобів, ми будемо пікет виходити, попри те все, що є закон. Ну а що робити? Ну, люди втрачають свої роботи під час війни, а годувати сім'ї. Будемо перекривати дороги, мабуть, таким якимось чином будемо впливати. Тому я просив би, щоб дослухалася влада до нас і не робила певні кроки. За коментарем ми звернулися до голови постійної комісії обласної ради з питань законності Олега Сиротюка. Він розповів, що після того, як робоча група обласної ради запропонувала об'єднати медзаклади, зібрали засідання. Ми на засіданні комісії, яке було ще у квітні місяці, ми висловили свою позицію, тобто ми не чули аргументів, ми їх не бачили. Щоб ви розуміли, на цей час обласна рада документу від Департаменту охорони здоров'я про план реформування не отримала. Тому ми вважаємо, рішення комісії було таким, що ми вважаємо, що в план реформування має відповідати постанові. У нас має бути в області два багатопрофільних лікувальних заклади, один для дорослих, обласна клінічна лікарня, один для дітей багатопрофільний, яким є обласна дитяча лікарня, і мають бути відповідно до постанови надкластерні установи, онкодиспансер по наданню допомоги відповідної по онкологічних захворювань, фтизіопульмонологічний центр, психоневрологічна лікарня, перинатальний центр, і постанова ще передбачає існування як надкластерних кардіологічних центрів, але в нас такої окремої юридичної особи немає. Відповідно, вона якби цей напрямок медичної допомоги реалізовується в обласній клінічній лікарні. Окремо комісія запропонувала до надкластерних віднести обласну лікарню хоспіс по наданню паліативної допомоги. Ми за те, щоб був діалог, щоб був круглий стіл, і оскільки за цей період часу комісія з охорони здоров'я обласної ради не провела засідання з певних об'єктивних причин через відсутність кворуму, то такий майданчик для обговорення, який би мав статус прийнятого кінцевого рішення однієї з комісій обласної ради, надає комісія з питань законності. Будемо запрошувати департамент, будемо запрошувати головних лікарів, і ми спробуємо цей діалог побудувати. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.